Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дійсно дуже поважний гість. Людина, якби я зараз всі регалії опробував, по-перше, я їх не пам'ятаю на пам'ять, а якщо читати, ну, то хвилин 5 треба буде, тому і я там заплутаюсь, чесно вам скажу. Тому давайте коротко. Просто це дуже відомий український юрист, науковець, професор, доктор юридичних наук. І от я от повторюсь, знаєте, на жаль, так сталося, що просто, щоб ви розуміли, я думаю, всі це розуміють, але просто зазначу, що у нас колись була мода, да, в 2000-ні, що всі були або юристи, або економісти. І тому іноді слово юрист перетворилося вже... Ну, на лайку, я б сказав. Але ж це не означає, що у нас немає реальних юристів, які дійсно займаються юриспруденцією. От сьогодні у нас саме такий гість. Це людина, яка оцінює дуже часто як залучений експерт українські законопроекти в Верховній Раді. Працювала і радником в Конституційному суді, у якої величезна кількість реально наукових робіт. Не таких, як, ладно, не буду казати у кого, але менше з тим. Тим не менше, от сьогодні ми поговоримо про деякі дуже важливі питання, які, мені здається, прямо дуже на часі, враховуючи той критичний стан, в якому зараз знаходиться Україна. Власне, професор Михайло Савчин. Вітаю вас, пане Михайло. Доброго дня. До речі, от хотів вас спитати, от серед нині діючої української влади, чи є там дійсно хороші юристи, з вашої точки зору? І особливо з точки зору, от, як науковці. От, наприклад, пан Стефанчук, наш спікер, він же у нас теж науковець. Наскільки я пам'ятаю, юрист якраз таки за фахом. Спікер парламенту Руслан Олексійович – це цивіліст відомий. Да? Mm-hmm. І він дуже важливо, коли дисертацію захистив по особистих неминових правах. Він в цьому питанні дійсно авторитет. Ну, а там далі це ж професор права, життєвий досвід, і кругозір, і коло знайомств, яке дозволяє йому підібрати пул науковців, які би вже через дорадчі структури могли би сприяти парламентаріям, приймати рішення і ухвалювати доволі компетентні закони. Як вже в них виходить, це вже питання взаємодії от, оцього наукового середовища із політичним середовищем, тому що в Верховній Раді це політика, і там діє кумулятивний ефект, і на тому навіть в конституціоналізмі є дискусія стосовно природи представницького мандату, і, зрозуміло, в конституційних демократіях це вільний мандат, і, на жаль, в Конституції є елемент імперативного мандату, це от, партійного мандату, да. Але його дуже легко обійти, тому що людина може зайти за списками партіями, скласти заяву відповідну і увійти в фракцію, скільки, але може, він вільно буде голосувати, але потім це політичний менадж слідками чревато. Але тепер війна, і я думаю, що політичне середовище зовсім поміняється. А чому? Так, стане ще гірше, я думаю, пане Михайло. Я не знаю, от, і наскільки війна коли закінчиться, це ж у нас таке село Лікіцари, там відкриваються чакри, це ж можна піти до ворожки та поворожити, а насправді дуже тут непередбачувані от, речі, ну, яйцом покатуляти по голові, там у нас це, каже. Ви пропонуєте телемарафон включити зараз, ви рекламуєте єдиний телемарафон, ні, так, ні, пане професоре? Ні, там ні. Так там вони реально це робили, та, не так давно. От, а повертаючись те, про наукове середовище, ну, там серед представників парламенту є науковці, от, вже одна пішла, моя колежанка, вона вже суддею Конституційного суду. Ну, а, там вже я зрозумів, про кого ви. Ну, є з Національного університету імені Ярослава Мудрого депутати, от, багато я їх знаю от, особисто по працях або навіть по спілкуванню. Тобто, ну, є багато людей в виконавчій владі, але тут йде питання, як діє функціонал. Да, тобто ми говоримо про владу в цілому, про парламент, про виконавчу владу, да, і про судову владу. Ну, тут питання якості і питання, є таке поняття юридичний стиль. Це як приймаються основоположні цінності до уваги. А цінності – це такі речі, що в суспільстві існує консенсус стосовно певних речей. Бо більшість людей вже не читає закон, але вони чомусь не є правопорушниками. Чому? Тому що, в принципі, закони мають бути справедливими і відповідати цим цінностям. От наскільки оці владці, які при владі, вони відчувають ці цінності, як вони себе вважають зв'язаними, і розуміння своєї місії, що рішення має бути обґрунтованим, відповідати критеріям поваги до прав людини
і верховенства права, вода це критерій обґрунтованості, це ключовий тут. Да, і в межах повноважень ми вже виходимо на ці формули, не дуже досконалі конституційні, да, там є стаття 19, вона досить так топорно написана, але тим не менше вона є керівництвом для дії, що органи влади діють в межах на основі і в межах та в спосіб, які визначені конституцією і законами, да, України води, і це от обмежує владу. В кінцевому результаті, бо дії підконтрольні судам, а там уже яка якість, це вже треба дивитися. От дивіться, яке питання одразу хотів спитати, бо ним дуже люблять спекулювати з точки зору от реального науки і з точки зору теорії права. Дуже часто у нас люблять сказати, от ми живемо в умовах там диктатури і так далі. При всьому моєму дуже, м'яко кажучи, критичному ставленні до діючої влади і до того факту, що фактично зараз влада дійсно сконцентрована в руках не просто неконституційного органу, тобто, що таке взагалі Офіс Президента? Ну, тобто, його нема ніде, в жодному законі. Але, чи можна назвати от ту систему влади, яка наразі склалася в Україні, в нашому, в умовах війни, чи можна це дійсно назвати диктатурою, як дуже люблять це говорити? Мені просто цікаво, от ваша точка зору, особливо враховуючи приклад інших країн, де дуже часто дійсно, наприклад, в умовах війни вводився якийсь там один імперативний орган управління і все. І, типа, всі цивільні органи просто йшли по боку. Хоча є, приклад, там інші зовсім, і Британія і так далі. Тому цікаво ваша оцінка. Я вам, от давайте так, все йде через факти. Давайте от, по обмеженню свободи слова. Ну, наприклад. Да. Наприклад, в воєнний час треба обмежувати циркуляцію інформації, яка пов'язана з пересуванням війська стосовно того, як розвивається ВПК, військово-промисловий комплекс. Да, я оперую цим терміном. Так. Будемо своїми іменами називати. Дуже часто навіть офіційні особи, от там релокувалося підприємство, ми його розміщаємо. Ну це що, заява про це, чи державна аудиторська служба, вона ледь не ці геодані скидує, де знаходиться виробник певний стратегічний. Ці ж речі треба обмежувати. Безумовно. Ну і от вже згаданий вами телемарафон, воно ж не потрібна річ, і вже є от, звіт, тіньовий звіт, от по Україні якраз наголошується на тому, да, от, що воно ну, не потрібне, розумієте. А тепер дивимося взагалі на систематику. Концентрація влади, вона є, тому що, дивіться, тепер екстраординарна ситуація, є акт агресії. Але ж вона не формалізована. Ні, вона формалізована. Концентрація влади. Тобто, формалізована, якщо... все окей. А нас, яким чином? Нас самі... Законом про військовий стан чи чим? У нас самі президенціалізм. І тепер сталося перед повномасштабна війна йде з 14-го року, з 20 лютого 14-го року. На самі президента, і там це біцефалізм виконавчої влади. І тепер по виборам 2019 року так співпало, що ми маємо президента, який спирається на парламентську більшість. І зрозуміло, канцелярія президента, в нас називається Офіс Президента, бо там тричі мінялося. Це я вживаю у своїх працях. Да, секретаріат, це, офіс. І це, ну, якщо почитаєте навіть 106 статтю Конституції, де є повноваження президента, там, що в межах асигнувань державного бюджету при ньому діють допоміжні служби. Тобто це група людей, які забезпечують діяльність президента, і всі дії, які вчиняє ну, тепер з Офісу президента, на себе бере відповідальність президента. Бо ці всі люди вони забезпечують його діяльність. Це протокольні речі, це планування його діяльності. Розумієте, коли йде мова про семипрезиденціалізм, президент по-любому він домінує в процесі ведення консультацій по формуванню уряду. Як тепер зробив Макрон? До речі, ж ми ж запозичили, правда, через мацкалів їхню модель, там оці різні такі досить недолугі конструкції. Тобто, пане Михайле, тобто це дуже важливо персоналічка. Тобто, ми запозичили саме французьку, да, таку да. міцну президентську систему. Так, да, так, да, да, да. Це не президентська, це самі президенти, бо президентська система, президент не розпускає конгрес. Ага. Ага. А тут може розпустити Верховну Раду. І це саме французький прецедент. Мені просто вже саме цікаво. Да. А Франція теж може розпустити національні збори. Може? Так. Да. І в нас так само. Оце за результатами цих консультацій. От Макрон розпустив от і так далі. Тобто, в будь-якому випадку, при самі президенціалізму, канцелярія президента є домінуючою в цьому процесі. Тут так співпало, тут зрозумілий процес. Франції, до речі, в нас це розписано 83-й, 114-й статті Конституції. Много букв. Ви почитайте там, от, візьміть відкрити. От, ну, там це політичні норми, які не мають бути присутні в тексті. Французька конституція дуже просто. Там просто написано, президент призначає
прем'єр-міністр. І все. Ну, да, да. І є другий припис. І президент розуміє, що через півроку, згідно Конституції, національні збори можуть оголосити вотум недовіри. Ага. І до свіданос. Ага. До свіданські, розумієте? І все. І він розуміє, що він не може призначити будь-кого прем'єром, а має бути людина, яка от, буде користуватися підтримкою. А у нас повний бардак. Це раз. І по-друге, в них за цією системою можливе функціонування уряду меншості, бо тепер там не зрозуміло, це треба дуже довго рахувати, ну, що там тепер сформувалося. Але він сказав теперішнім двом кандидатам, ви дуже радикальні. Угу. І у вас будуть проблеми. Я не буду висувати цього прем'єра. Ну, вийшли тепер на компромісну фігуру, яка може більш-менш працювати і до цього. І там є механізми функціонування технічного службового кабінету, який на перехідний період функціонував. Він тоді ж сказав, що от, тепер Олімпіада, треба безпеку, давайте після Олімпіади. От. Ну, він так розрахував. Він алгоритм зразу розрахував після того, як сила Ле Пен у Європарламент отримала дуже значну кількість голосів, і сказав, ну, французи маленько, ну, попустіться, мало подумайте, хто це ж така, це ж очевидно підтримуються ці право-ліво-радикальні партії, підтримуються ФСБ, ГРУ, Москові і так завжди, далі. Да. Ну, і нас вийшло так, що вони мають концентрацію. А тепер дивіться, от воєнний стан. По воєнному стану все нормально, просто у нас є ще одне, це мало хто говорить. У нас є от по цьому, і чому у нас не введено стан війни? Стан війни не введено дуже елементарно, тому що це перше міркування. Згідно 64 статті, під час воєнного надзвичайного стану можуть бути обмежені певні права. Так. Наприклад, трудова мобілізація. До речі, якщо говорити про ВПК, то вона не дуже здійснюється, і тут ще є великі люфти для влади. Тому що треба розкочегарити мілітарну економіку, суміжні галузі. Ми можемо вивести з кризи національну економіку, для цього має бути інвестиційний клімат, оці речі, да, і верховенство права, тобто, щоб суди справедливо приймали рішення. Тому що інвестор не зайде, якщо не буде захищено його капіталовкладення. Пане Михайло, для того, щоб будити подібні речі, треба хотіти виграти війну, а не вибори. Ну так то не тільки виграти війну, а ми маємо мислити, до речі, бо після ця війна, це ж ревізія світового порядку з боку Путлера. 100%. Це ж елементарні речі. Значить, коли ми от виходимо на певний проміжний етап, але це лише проміжний етап, ми будемо одними суб'єктами творення нового світового порядку. Там зовсім інший буде механізм, ніж це Рада безпеки ООН і Генеральна асамблея ООН. От. Вони ж не вельми ефективні, да, з правом вето. Це м'яко сказано. Да. Вони взагалі не ефективні. І тепер дивіться, я вертаюся, да, стан війни. Тобто, ну, що воно дає? Воно ж нічого не дає. А з іншого боку, воно зовсім для іншого призначення. Значно стан війни. Це дивіться, от уявляємо якась, давайте, моя любима Буркіна Фасо. Там же ж. Чому саме Буркіна Фасо? Чому вона класно вгодила? Чому вона вам не вгодила? Ну, точніше, ця країна. Вона класна, просто Верхня Вольта. Okay. А далі південніше, це ж вона виражається демократією, Гана. Да? Mm. От. Ну, уявімо собі, умовно, Буркіна Фасо вводиться військовий контингент за рішенням Ради безпеки ООН. І ми можемо оголосити стан війни, що там обіжають бідняк, треба їх захистити. І ми на підставі мандату є учасниками, досить великий контингент, і там деяким цим суб'єктам оголошують стан війни. Бо ми ж ними безпосередньо не пересікаємося. Як з КНДР є от можливість тепер. КНДР, тобто ми підрозділ оголосити... КНДР. Тобто да. Зараз Україна може оголосити війну КНДР. Не, стан війни. Стан війни. Ага. Тому що ми ж з ними не межуємо. Це один момент. Другий момент, як ми виходимо з війни. Якщо подивитися закон про національну оборону, там не дуже, там цей закон в основному говорить про стан війни, там не дуже, там мало що говориться, думають, вони думають, що це міжнародним правом лише вирішується, а міжнародне право не стосується цих штук, про які я буду говорити. Міжнародне право не стосується питань, а як розподіляється обов'язки, а це елемент поділу влади, президент, прем'єр-міністр, ну, міністр закордонних справ, ну і напевно тут буде профільним міністром, міністр оборони, коли ти укладаєш мир. Як війська виводити або встановлення окупаційного режиму, да, коли там є демілітаризація Японії, денаціоналізація Німеччини, да, після Другої світової війни. Там вже ж були окупаційні війська, на яких засадах мають бути відповідні інституції, як конкретний мандат.
Взагалі, от, якщо Україна діє на міжнародній арені, ну, національна конституція повноважує відповідні інституції, і щоб максимально забезпечити національний інтерес і поступальний розвиток, оці речі, ну, хоча б фрагментарно слід описати в законі, і в них є можливість тепер внести відповідні правки в закон про національну оборону, і дещо от, визначити от, це питання стану війни. Воєнний стан – це коли є безпосередня загроза, да, і потім нам треба, бачачи, от, коли це буде, ну, коли ця публікація, ну, кажуть, там таблоїд, більд, да. Але, ну, більд, він завжди послідовний, його прогнози його вірні прогнози, а там уже стоїть питання, наскільки Мацколота реалізовує свої плани, а вона неволушна, да, неспроможна. Так чому війну не оголосили? Давайте простими словами, бо це ж любима тема всієї особливої. А то не потрібно, тому що є в нас воєнний стан, то є достатньо. Ну, ні, вони, от стоп. Ну, от, видно, що ви, пане професоре, не сидите в тік-токі. А там є любима тема. От якщо б оголосили війну, тогда б... А чому війну не оголосили? А у нас нема війни. Оце така постійна аргументація. Ну, а у нас є воєнний стан, тому що є стан, я не знаю, стан агресії. Стан. А чому, чому ми війну не оголошуємо? Ну, от, а стан є фактичний, стан є і все. І ми зреагували, і є відповідні застереження. А чому ми не оголошуємо? Ні, я знаю, чому ми не оголошуємо. Інакше нам, наприклад, не зможуть давати фінансову міжнародну допомогу. Це я так відкрию секрет. Для дуже багатьох людей, хто цього не розуміє. Але, ну, я просто хочу, щоб ви людям пояснили різницю цю, тому що мені здається, це ж одна з найбільших російських ПСО, розумієте, на цю тему, чому ми війну не оголошуємо? У нас є воєнний стан, тому що цей воєнний стан базується на статті 1 Хартії ООН, право нації на самооборону у випадку агресії, і все. І, до речі, його треба було раніше вводити, саме воєнний стан, тому що він пов'язаний з обмеженням певних прав, розгортанням військ, бо стан оборони, стан війни – це таке. А якраз в умовах режиму воєнного стану це можна робити, да, і розгортати війська, і, наприклад, робити реквізиції земельних ділянок для підготовки бойових позицій. Це ви про Чонгар говорите, бо в Херсонській області не можна було нічого копати, тому що у нас не було стану нічого. В умовах там от є різні там адміністративні режими, там закон про цивільну оборону, наприклад, є навіть його, якщо подивитися, ну, він не давав відповідних підстав. Закон про надзвичайний стан, він зовсім інакший, бо це природні катаклізми, техногенні аварії, да, це він не дає цих підстав, да, як ми пам'ятаємо, напередодні був оголошений надзвичайний стан, але це ж було це, бо вже з жовтня було зрозуміло 2021 року, а потім цей ультиматум Москви цього в грудні місяці, да. Унили цей, да, унили лошадь. Ультиматум заявила, що ви забираєтеся ці з кордонів до 1900 до розширення 97-го року, да? НАТО, по да. Суті, щоб всі країни Східної Європи, вони вийшли із НАТО, бо це ж от ви маєте вийти з просторів 97-го року. Питання, от повертаючись, це вже все було зрозуміло. Ну, да. Ну кому було зрозуміло? Той, хто хотів розуміти, а той, хто не хотів, той не хотів. Але я, от якщо повертаюся до свого питання, дивіться, тобто, по великому рахунку, формально кажучи, те, що зараз відбувається в Україні, чи можна це називати словом узурпація влади, чи ні? З точки зору юриспруденції. Бо понятне діло, що президент Зеленський сконцентрував всю владу у собі і в своєму органі, який ви називаєте там канцелярія президента, і понятне діло, що вони насправді нічим формально не управляють. І не несуть жодної відповідальності ні за які рішення, хоча по факту рішення приймаються там і спускаються вниз. Але мені от просто це дуже важливе питання з точки зору того, ну от знову ж таки, всі кажуть, що у нас просто криза державності, бо держава просто дуже часто не виконує правильну функцію і так далі. Тому цікаво ваш юридичний аналіз. Чи є це узурпація влади, чи ні? Чи з точки зору юриспруденції все формально правильно зараз? Ні, ну тепер екстраординарний режим, ну в принципі це ж... Самі президенціалізм при таких умовах він інколи межує з суперпрезиденціалізмом, коли от тепер в США така ж подібна ситуація. До речі. Так у них же немає воєнного стану. В чому? Нема. Ні, не про те, що бачите, після 20 січня вступить на посаду Трамп президентом. Так. Палаті представників вже йде до того, що в нього буде більшість. Сенат також 52-46 і двоє незалежних, вони ніби кокус, входять в кокус, да, демократів. В Верховному суді 6 консервативних суддів проти 3 лібералів. Ну, думаю, що Верховний суд – це незалежні судді, там є потужна
різна традиція верховенства права, якраз вона базується на незалежності Верховного суду. Тобто, ну, навіть от, якщо брати такі паралелі, вони не дуже коректні, але просто чисто інституційно. Тепер дивіться в нас. У нас семіпрезиденціалізм, і на відміну від Америки, да, президент може розпустити парламент, ну він цього тепер не може зробити, бо воєнний стан. До речі, під час воєнного стану він не може розпустити парламент. І не можуть бути проведені дострокові парламентські вибори. Вибори проводяться після війни. Так. Не. Тобто це вже є обмеження, тому що Лок писав, такий є англійський мисловець, він писав, що правитель не може розпустити парламент, а в них є така прикольна формула «crown and parliament». Тобто, це, власне, законодавча корона. Корона із парламентом. От законодавча влада, це верховна влада, все рівно, хоча це конституційна монархія, але це от, верховна влада належить монарху. Але Лок пише, що він не може вилучати посередника між собою та народом. Ну, народ тоді інакше розуміли, аристократію лише. Тепер вже всі, хто має виборче право, да, хто бере участь в голосуванні, там вже виборчі реформи відбулися. От. Тут так само, от, ця юридична конструкція на воєнний час і, ну, ці ролі президента в цих консультаціях, вона залишається. От, і відповідно він вже тим обмежений. Да, а там ви бачите, що інколи вони вносять законопроекти, і не завжди так звана монобільшість. Я би радив взагалі цей термін не вживати. Там просто це ж у нас однопартійний уряд просто-напросто. Да, тому що слуга народу складає більшість. Це звичайна ситуація при двопартійній системі. У нас немає, але вони набрали більше половини парламентських мандатів. Це у нас однопартійний уряд. Ну, в якому, зрозуміло, в силу цих причин має істотний вплив президент. Президент, він має інституційний вплив у силу його прерогативу, як в силу арбітражних функцій, які зафіксовані в статті 102. Це є доктрина імпліт або inherent powers, притаманні повноваження, бо там він є гарант верховенства Конституції, там записано, що він навіть гарант прав людини. Тобто він зв'язаний, він має цінувати права людини, поважати права людини. Для цього, коли вже вживаються відповідні заходи, да, парламентський контроль, ну він ефективний вже опосля. Тепер нам треба вирішувати питання от, відсічі агресора. А наскільки якісно це робиться, це вже питання мислення людей, які залучаються до влади. Тепер з точки зору демократичної легітимізації, зрозуміло, правильна постановка питання має полягати в тому, що має бути консолідація суспільства. Цей парламент обраний нами, по приколу, деякою мірою, да? Тепер по приколу треба розбиратися з такою екстраординарною ситуацією, яка є ненормальна, яка є війною. Треба, да? Що ми зробимо. Да? Вибори провести не можна і все. Значить, треба діяти відповідно до того мандату, який надав народ, а народ надав мандат. Все ж таки в парламенті більше репрезентований народ, більше в парламенті, ніж в особі президента, так, тому що різні політичні депутата? Сили. Значить, вони мають бути репрезентовані в уряді. Тобто ви про уряд, те, що там називають, там уряд національної єдності і так далі. Ну, ми прекрасно розуміємо, що президент Зеленський на це йти не хоче. Ну, не буде... хоче. Хотів би, пішов би тисячу разів. Рано чи пізно буде змушений, тому що люфт зменшується, ресурси зменшуються, і відповідно це питання виживання. Це питання, я то з вами згоден, тільки ми з вами скільки завгодно можемо про це говорити, вони то не чують. А потім вони ще скажуть, що ви теж русський і псо раз таке говорите. При чому тут діпсом? Ну, тому що дивіться, от як тільки ти починаєш сказати, що щось наша влада робить не так, вони тобі кажуть, що ти русський і псо. Це стандартна тактика. Ні, там коли йде мова про функціонування інститутів влади, і коли буде кризова ситуація, кого підбирати, ну, прийдеться звертатися до цих речей. Є у нас по 36-37 статті інститути обороноздатної демократії, це заборона тих політичних сил, які займаються підривною діяльністю. На жаль, лише з 2014 року були розпущені певні політичні структури, які були локалізовані тоді в Криму, їх розпустили. Ну, потім комуністичну партію розпустили, оцю партію регіонів, ОПЗЖ. Ну, зрозуміло, що з тих осіб рекрутувати уряд не можна, тому що вони не підтримують
цінності конституційної демократії України, ну вони вибрані, ну так вже сталося. Так вже позаборонили, ОПЗЖ заборонили. Ну, от, то да. До речі, вони не зможуть потім відсудитися? Там просто, там є, от, ні, не можуть... Іде питання про те, на яких підставах депутат може бути позбавлений мандата. Да? От, от, я є... прямо на додачу до ваших слів, просто чому киянам особливо цікавий цей момент. Ви в курсі, шановні наші київські глядачі, слухачі, що в Київраді продовжує в повному складі сидіти фракція ОПЗЖ. А чому вона там досі сидить? А от саме тому, що у нас є юридична колізія, як казав колишній суммер Геннадій Мінаєв, що в мене підпис десь і підпис десь. В мене юридична колізія. Фішка в тому, що партію заборонила Верховна Рада, заборонила, а на якій підставі ми тепер можемо їх відкликати з господи з Київради. І от вони там сидять. Це ж проблема, це коли пишуть закони, це ж проблема, коли пишеш якісь речі, то якщо по 37 статті Конституції партія підлягає розпуску, у нас це робить касаційний адміністративний суд в складі Верховного суду, да, не конституційний суд, бо переважно це конституційні суди постановляють ці рішення. Ну це таке. Тобто, умовно кажучи, от ви згадали про цей закон, який у нас про заборону, наприклад, там різноманітних там ворожих партій і так далі. Тобто, що треба внести, які правки? Що, наприклад, після того, як розпускається партія, автоматично всі, хто мали мандати цієї партії, вони мають бути автоматично відкликані. Я просто не розумію, коли чому це не прописано було апріорі там? Ні, ну це якщо йде мова про парламентарію, то треба прописувати в Конституції. Тобто 37-ма має бути прив'язана до статті, яка вказує про підстави звільнення. Це якщо партія визнається антиконституційною, вони мають на автоматі втрачати мандат, бо партія займається підривною діяльністю там і так далі. Це, ну, в принципі, це краще, і то би треба було передати ці справи на розгляд Конституційного суду, бо він зразу би міг ці речі би у своєму рішенні прописати. От стосовно тих питань. Про депутатів місцевих рад, це, здається, це можна виписати на рівні закону, тому що Конституція в ці деталі не входить, які підстави от, втрати мандату депутатами місцевих рад. По місцевих радах можна окремо. Але в дуже багатьох регіонах, я знаю, оці ОПЗЖ, чи як їх там, вони ж понабирали багато цих мандатів. По суті, це має наслідком, щоб тоді вводилася військова адміністрація, да, от, в відповідних громадах. Наприклад. Да. Це в мають на увазі, де? На півдні, на сході? На там, півдні, так, да, на півдні, там, в Запоріжжі навіть. Та й чорт з ним, бо там, да, якраз би я там вважав. Якась, там в них є проблема з цим. Да, тобто там би була військова адміністрація, ну, окей, да, була на законодавство. Це от по місцевій владі можна внести правки в закон. А от по Конституції там треба вносити зміни до Конституції, тому що це буде свавільне повноваження. І це коли писалася Конституція в 96-му році. Ну, це елемент мілітан демократії, ці застереження 36-37 статті, що політичні партії, які хочуть змінити конституційний лад шляхом насильства, не посягають на права людини, там якісь нетолерантні погляди поширять, і от вони це насаджують, да, вони можуть бути визнані неконституційними і можуть бути розпущеними. Нас це вирішує Верховний суд в особі касаційно-адміністративного суду. І Велика палата там, здається, апеляційної інстанції виступає, тобто там всі стандарти належного судового процесу дотримані в цьому відношенні, от, але просто відсутність таких положень от зумовлює таку ситуацію, що от ці різні особи, які в цій партії, яка по суті займалася підривною діяльністю, вона присутня в стінах парламенту. Та й все, що куди вона дінеться, коли вона допомагає? То треба придумовувати документ. Ну там, ну там проблеми з логікою, коли люди пишуть, що ви закладаєте якусь юридичну конструкцію, вона ж якось має бути реалізована. Стоп, гараж, там же ж партія функціонує в парламенті, і вона це, і це ж молода держава, і не подумати про це. Мир, дружба, тапочка, там такі речі не проходять, бо насправді ми говоримо, що таке Конституція. Конституція насамперед потрібна, щоб влада діяла на певній підставі. Так от тоді ж треба відповідно закласти від механізму. Ще одне питання, яке дуже дискутується в суспільстві на тему того, що, ну, по великому, ну, там навіть так це говориться, що от, якщо умовно нашу нинішню українську державу назвати другою українською, ну, от якраз ми вже з Франції взяли
взяли приклад наших конституцій, да, то у них же ж теж є там перша французька, друга, третя, четверта, п'ята. Тепер п'ята, да. Да. Ну, а у нас друга виходить, да, тому що була перша, це була УНР, а друга – це от те, що зараз відбувається. Ні, третя. А чому третя? Ну, а друга яка? Козацька держава. А, от так? Ну, а це да, у нас типу республіка була. Ну, а як ж? Тобто там гетьманат – це республіка? Це ж гетьманат – це республіканська традиція. Спроби Богдана, вашого тезку, закласти свою династію, вона не вийшла. В принципі, козацтво не дуже це сприймало. Ну, це ж там традиція була. Річ посполити козакором. Ну, хорошо, хай це буде третя республіка, не суть важливо. Багато хто говорить, що, ну, типу, дуже багато проблем, що, мовляв, не така конституція, все не так прописано, нам треба там скликати якийсь там орган конституанту, набирати авторитетних людей, виписувати нову конституцію і так далі. Для чого? В чому проблема? Бо в мене, може, я не правий, виправте мене, будь ласка, пане професоре. Проблема не в тому, що у нас погана конституція. Проблема в тому, що її ніхто не хоче нормально виконувати. І всі просто завжди шукають можливість, як її на це саме. От. І тому вона завжди виступає в ролі якогось політичного торгу, як в 2004-му, як в 2014-му і так далі, тому подібне. Тобто ніхто не ставиться до неї, як дійсно до якихось скрижалі, які просто не можна не чіпати. В 2014-му, в 2010-му, думаю. А, ще й в 2010-му, вибачте, я забув, в 2010-му, звісно. В 2014-му там нічого такого. Не забудемо господина Портнова. Ні, там є це, в 2014-му, там якраз Мацкальське ІПСО по 2014-му році. От, ні, я маю на увазі, що ми тоді ж відмінили ту всю хрінь, яка в 10-му році відбулася. Ну, так, правильно, тому що це революція гідності відбувалася, і це революційні події були, воно так робиться. І от, власне, дуже цікава ваша точка зору. То дійсно нам треба міняти, от ви як конституційний виступ, нам треба міняти конституцію, інакше, типа, життя не буде. Чи в чому проблема тоді? От поясніть, будь ласка. Я не можу дати відповіді прямо, чи треба її повністю поміняти. По-перше, стаття 5 не конкретизована. У нас вже ж по Конституції є лише внесення змін по 13 розділу, але говориться в 5 статті, що народ може ревізувати, що право визначати, змінювати конституційний лад належить народу. Але як це робиться, ми не знаємо. Тільки не кажіть слово референдум, я вас дуже прошу. І далі я вам нагадаю Brexit Case, яку рішення по Brexit Case Верховного суду Англії, от, який сказав, що це політичний, національний суверенітет має два складники. Це політичний. Так. Це голосування народу на референдумі, але є ще юридична складова. Це парламент має ухвалити рішення, тобто фахові люди мають ухвалити рішення. Був другий експеримент в Ісландії. Там дуже класна соціологічна вибірка була, тому що вибрали рандомним методом. І там була вибірка класна, 1000 чоловік населення в країні, 300 тисяч. Вони створили орган, який буде писати нову конституцію, бо там була суттєва криза економічна, да, пам'ятаємо, 1080 рік. Вони рішили ревізувати конституцію. І коли потім професура підключилася, вони сказали, давайте звужимо коло людей до 25, але все одно вийшов на виході продукт неякісний, і ці речі були не підтримані. Хто би мог подумати, називається, дійсно. Наберіть якихось рандомних тисяч людей посадіть. Але там класно висновно. Ну, кожен 300. Це ж то любий соціолог буде це кайфувати, таку виборку мати. 300-й житель. Ну, тоді, вони там набирають дві з копійками тисяч. Ну, да. Але все одно, воно ж не дало, да, продукт. Мало іншому. Ну, дивіться, якщо ви мене питаєте, пане Михайло, я взагалі страшенний противник референдумів, тому що, ну, якщо вже не то пішло, мені здається, що в умовах, коли соціальні мережі змінюють обличчя, в принципі, людства на фізичному рівні, треба взагалі дуже серйозно подумати, зараз мене закидають тапками, про те, чи взагалі представницька демократія в нинішньому вигляді – це ок, чи ні. Ні, ну, тут класно сказав Верховний суд Англії, що тут ще додати. Тобто це мікс, це має бути зворотні процеси, от, консультації і так далі. Що нам робить, пане Михайло? Бо ми ж бачимо, да? Ми всі кажемо, держава неефективна. А ми тепер нагадуємо Японія, Німеччина, окупаційні влади, да, як вони робили реформи, вони відчули їхню праву традицію. Якщо взяти от інституційний дизайн Німеччини, він там нагадує от дизайн Священно-Римської імперії Германської нації. Ну, навіть логічно. Трансформувалося на інституційний дизайн Європейського Союзу. Оце багатоманітність цих інституцій. От, наприклад, в цій імперії було два суда.
Так. Тобто конституційна юстиція була там, якщо я добре пам'ятаю, 14-15 століття. В будь-якому підручнику, в німецькому підручнику з конституційного права пишеться, що вождь германського племені не міг приймати рішення, не порадившись з старішинами племені. Тобто принцип дорадчості, принцип контролю, от, всі ці речі вони функціонували. Перевірка дій імператорів на предмет звичаєвого права, от, бо це воно головне, да, бо це століттями виправдані юридичні конструкції, вони людьми сприймаються. От, вони діяли вже століттями там насправді. Да? Тобто, я ж хочу нагадати, що ідея судового контролю, вона дуже була неоднозначна, тому що Едварда Коука, який члена Палати лордів, який здійснював функції судді, його стратили за державну зраду, тому що він сказав, що ми маємо контролювати акти парламенту. Ну, а це ж посягання на кого? На монарха. Ну, так. Пам'ятаємо, Crown так. Parliament, оця формула, да? А це святотатство. Ще й святотатство йому припаяли. Але після цього ця ідея закріпилася в американських колоніях, вона почала працювати і так далі. У нас є теж своя конституційна традиція, ми говорили тут фіглюючи так, да? Тобто жартуючи. Да? От. Скільки республік у нас, да? У нас третя республіка, перша це козацька держава чи гетьманат по-різному, 1648, там, мовно, 1775 рік. 76, тоді вже 64-й? Ну, коли Катерина ІІ його розформувала. Ну, там 75-й рік, там, коли Запорізька Січ, як от... Ну, Запорізька символ. Січ не була частиною гетьманату, пане професоре. І це, до речі, трошечки різна історія. Ні, ну, вони ж спиралися. Вона фрондою дуже часто виступала, але... Ну, от... Вона навіть територіально не входила в гетьманат, до речі, якщо не допішло. Ну, ладно. Ну, це традиція наша, от, звідки вони пішли. Так. Тому треба... Це перше, а потім, зрозуміло, Параска УНР, це десь 1917, ну, умовно, 21 рік. Та, от, і... Ну, коли Римський договір написали. Да, і от ми маємо з 91-го року Радянський Союз, 91-й рік. Ну, третю республіку маємо. Третю республіку, так. Да, бо Радянський Союз, ми не можемо українську Радянську Соціалістичну Республіку, я її називаю креольською державою. Яскравий приклад, хто здійснював заходи по Голодомору? Здійснювала УРСР. Вона була слухняною машиною команд Кремля. Да? От, команд Кремля. Це є повна дикість знищувати своїх громадян. Да? От, а це конкретна політична мета була Сталін і так далі. Тобто зловити цю суть, да, от, як зробила окупаційна влада, яка залучила всю німецьку професуру, яка виписала дуже грамотний тимчасовий основний закон, тому її назвали Grundgesetz. Тому що Конституція буде прийнята, як буде вже з'явлення Німеччини. Я сподіваюся, що не буде окупаційної адміністрації, бо якщо у нас буде окупаційна адміністрація, то я думаю, що не буде стояти питання про українську державність, в принципі, навіть про український іменно. Народ. От про що я хочу тепер сказати. Це писалося Конституції в країнах, які програли. А ми ж ставимо за мету зламати хребет, бо в принципі імперія Дарія тут припинила своє існування, коли Дарій вдарився в наші степові райони і в свій час. Він припинив після цієї поразки, коли скіфи завдали серію поразок, вони припинили своє існування. Україна має також репутацію могильщика імперії. По суті, ми знаємо, що це остання імперія, бо, наприклад, така доволі потужна економіка так званого глобального східу Бразилії до імперії не віднесеш. Хоча вони хотіли себе назвати і назвала себе імперію в 30-х роках 19-го століття. Потім самі ж свого імператора виявили. Імператор Педро ІІ, там, оця вся. От тут могильщик, і тому стоїть питання, а нашого переможцю... А ми будемо переможцями? Тому ви розумієте, пане Михайло? Ну, давайте скажемо, Берта. Так йдемо по стратегію розвитку країни, і то, скоріше всього, коли в площині, ну, правки будуть до Конституції, це зрозуміло. Просто я не можу зрозуміти, от вибачте, що я вас трошки прибив, от коли от ці всі розмови йдуть, що така не така Конституція, треба міняти, я просто не можу зрозуміти, а що саме не влаштовує от купу людей? Тобто я розумію, що питання ж не в законах, а в тому, як вони виконуються. Чи в чому от ви, як людина, яка цю Конституцію вивчила від А до Я? Наскільки я розумію із того, що я читав, то у нас дуже хороша Конституція. Написана хорошими юристами, вона добре прописана. Тобто, ну, те, що у нас, звісно, через нашу дебільну законотворчість наших різних верховних рад, у нас там наплодили, знову ж таки, мене підпис десь і підпис десь, це да. Ну, якби, це ж не проблема, якби, першого тексту самого, ґрунтовного і так далі. Тобто, там є якісь проблеми, які прямо от треба міняти, які от прямо заважають жити в Україні і все.
будуть, і через них усі проблеми. Проблема, що дуже часто Конституцію сприймають як текст, а її не треба сприймати як текст, а це принципи права, бо, вибачте мене, що таке права держава, не дано визначення в Конституції. Я нагадаю, що нацистська держава підпадала під формалістську концепцію. Все по закону було, держави. А тепер є процедурні матеріальні концепції, вже формалістську не визнають, бо Густав Радбрух написав 5 хвилин філософії права. Да? Він там описує ситуацію, що там поїли собі бульйона за вечором, чоловік з жінкою, потім чоловік опинився на другий день в концлагері, бо він там пожалувався на Гітлера, сказав, уяви, Гітлер не правий щось. І він ще на другий день був, бо була кримінальна відповідальність за недонесення членів сім'ї. Радбрух пише, що це ж ненормально, коли такі закони є. Та й все. Да, тобто питання, чи справедливі закони. Тобто стоїть питання, як трактувати принципи права і якість людей, і їхні моральні якості, наскільки вони цілісні, і вони будуть готові приймати, ухвалювати справедливі рішення. От візьмемо навіть цей трикутник у ситуації співіснування. Да? Ми говорили про семі-президенціалізм, і от Ющенко, коли правив, це була ситуація співіснування. Ющенко не мав, по суті, опертя на свою більшість в парламенті і на уряд, відповідно. Тому що по нашій Конституції все ж таки уряд має підтримку мати від парламенту. Там досить ускладнено справи, тому що президент при будь-яких розкладах номінує міністрів закордонних справ і міністра оборони. Да? Це його прерогатива. І це ускладнює процес. У Франції ж простіше, там же ж прем'єра призначив і все. А через півроку відставка, якщо щось не так. Якщо він проігнорує, яка більшість у національних зборах. Ну і відповідно, просто йде питання фактів, який є стан речей, виходячи з того стану речей, приймати рішення. Я вам нагадаю, як Кучма дуже часто продавлював свої уряди. Да? От. І це призводило до затягування дуже багатьох питань, тому що, по суті, це такі протокоаліційні уряди. І от тепер критикують Німеччині Ангелу Меркель. Так. Коаліційні уряди мають таку ознаку, що вони дуже складні питання не розглядають, вони затягуються. Це як гангрена, да, в організмі, і вона не видаляється. І потім настає криза. І тепер вони отримали рецесію. Бо насправді там прийнято комплекс рішень, які навпаки не приймалися по комплексу питань, ключові речі. Таким чином стоїть питання, щоб урядові рішення приймалися і законодавство, ґрунтуючись на фактах. От візьмемо соціальний захист населення. По цим речам треба ж робити ревізію законодавства. Наскільки держава спроможна, ми ж прекрасно знаємо структуру теперішніх публічних фінансів, що нам дуже допомагають зовнішні донори через грантову підтримку. Напевно, рано чи пізно вона закінчиться. Це треба буде ревізувати. От, тому що, з іншого боку, нам треба сконцентрувати зусилля для того, щоб піднімати ВПК і так далі, і робити більш стійкою від зовнішньої агресії держави. Тобто, пане Михайло, значить, ще раз, ми приходимо до висновку, що Конституція у нас нормальна і проблема... Бо я просто не розумію, звідки ці крики, що у нас не така Конституція, яка не так написана, в принципі. Я ж от просто прошу вас, якщо можна, саме юридичну оцінку дати. От саме Конституції. Чому постійно стільки криків на тему, що Конституція неправильно написана? Написана, і тому вона, мовляв, не репрезентує народ, там якась не та система влади. Я просто не розумію, що саме людей не влаштовує. Те, що ви голосуєте за уродів, які потім роблять не те, що ви хочете, щоб вони робили. Це ж не тому, що в Конституції плохо написано, хто що робить. Ні, це тому, що просто ви голосуєте за уродів і їх не контролюєте. І вони роблять фігню, не по Конституції. Така Конституція тут до чого? Ну, ви зачепили питання. Вибачте за просторіччя, але як по-іншому це сказати. Тут якщо йдемо про народне представництво, ми попали таку розтяжку, от, на прикладі от партії Макрона «Відродження», от, ми маємо аналогічний процес в Україні, і, до речі, «Слуга народу» десь паралельно так вона прийшла до влади, як партія компліменти роздаєте «Відродження» Макрона, але ну, там зовсім інший рівень. Я тепер говорю, а тепер перейдемо, які це тренди? Це тренди кризи масових юридичних партій. Є такий французький політолог, конституціоналіст Моріс Дюверже, він, в нього є класична партія, так і просто називається, політичні партії. Які вона має мати структури і так далі.
тому подібне, там закрита структура, відкрита, там от фіксоване членство, вільне членство, так далі. Хто такі симпозанти, як то має от працювати, яка там вимога демократичності структур. Це праця для класичних масових партій. На Заході йде криза масових політичних партій, воно пов'язано з цифровізацією, соціальні мережі, от і так далі, тому подібне. Це один момент. І другий момент, наскільки, а в нас ще були такі партії. У нас не було таких партій, по суті. У нас було, по факту, мені здається, комуністична і БЮТ. Вони ж мають розгорнуті структури. Ні, ну ще була Батьківщина, ще була Свобода, яких було дійсно великі, серйозні, навіть ідеологічні місцеві осередки. Декілька, от їх, але це не був трендовий. Не було трендово, я про це говорю. І ми попали в таку розтяжку, що в нас не сформувалася ця культура, розумієте, участі в політичному процесі, потім ці активісти політичних партій йдуть потім на посади. Да? Тобто немає навчання оцієї практики політики, бо, в принципі, от і в законах пишуть про державну політику, це ж політика, це ж які ресурси, да, які є інтереси, от, як комунікувати, і виходячи з того, як прийняти таке рішення, яке би задовольняло от, баланс цих інтересів. На цьому будується от, власне поняття політики, а з точки зору права, це якраз це ознака демократичності процесу, да? Бо матеріальна демократія – це баланс інтересів більшості і меншості. Ми тут дуже впираємося в права людини. Тобто, коли законодавець приймає рішення, він має розуміти, що не можна продекларувати в законі, а закон має бути нормально прописаний, бо мають бути на це належні ресурси. Якщо немає ресурсів, закон не буде працювати. Тут дуже часто біда. І от коли приходять популісти до влади, то вони зрозуміло ці речі ігнорують. Вони говорять гаслами. Та, до речі, у конституціоналізмі є такий напрямок. Політичний конституціоналізм, популярний конституціоналізм. От це коли говорити гаслами, мобінг, збирати мітинги, і от під тиском натовпу от приймається відповідні рішення. Ну, у Сполучених Штатах це було в 2020 році, і ну, є там дуже багато представників академічного середовища. Ну, це є такі симпозанти, от, Хамаса, до речі. От, їх є багато. Фрі Палістайнери. Да. От. А в нас ми отримали таку ситуацію, що з точки зору народного представництва в нас немає тої школи формування цих політиків, які потім йдуть в парламент, а потім попадають на відповідні посади виконавчої влади, і вони розуміють, що є обмежені ресурси, і треба працювати на якісь стратегічні речі, треба працювати на майбутнє. Не можна приймати закони, які не будуть працювати. Треба закласти на майбутнє фундамент. Просто знаєте, пане Михайло, я чув вас, починав цю програму, питав про там, от які юристів ви знаєте, з адекватних нинішній владі. Той же пан Стефанчук, я ж до того, як він потрапив у нинішню владу, він вважався дуже поважною людиною, поважним науковцем. А потім, коли ця людина стала спікером, він почав творити речі, на які ти дивишся. Я не юрист, але навіть я розумію, що, ну, типу, що? От що ти робиш, дядя? Ти ж, типу, юрист, і ти не розумієш, що ти коїш? Законами, які тут повне, просто от правовий нігілізм as it is. Я до чого веду, що розумієте? Тобто, ми все-таки з вами приходимо до питання, що у нас закони то нормально, просто їх не виконують по великому рахунку. Чи просто якість законів погана? Може, знову ж таки, дуже багато хто говорить, що, наприклад, в нинішній Верховній Раді чи не найгірша якість написання просто законопроектів, банально. Бо люди дуже нефахові, тупі, ліниві і бездарні. І тому вони пишуть такі закони, де просто в законах може, наприклад, в одній статті міститися одне, а в наступній просто те, що їй тупо суперечить. І таких моментів є просто купа, я згадую, по купі абсолютно законів. Тому що люди нефахові, взагалі не розбираються в тому, що вони роблять. Їх просто вони попали на це місце і просто підписують мовчки те, що їм кладуть на стіл. Я правильно розумію? Ну, я ще ж говорив про цю систему, як це забезпечується рекрутинг, а це ж роки треба на ці речі. Та воно не поміняється. Плюс посткомуністична спадщина зіграла свій час роль, да, от, тому що це ж до 96-го року йшла боротьба, президентська вертикаль і вертикальна рада. Чому називається у нас парламент Верховна Рада? Тому що це чому вона верховна? Ніде у словаках це Національна Рада. Так.
тому що ну, обласні ради в нас не підпорядковуються Верховній Раді, а при комунізмі це було. Це от ця вертикаль, от, і це усвідомлення цього стилю прийняття рішень, директивного рішення, незважаючи, чи є ресурси, чи ні, і відсутність політичного процесу під час комунізму як такого, бо це було чревато, да, от. Якщо хтось не так, навіть з культурних діячів, він ставав, переслідувався. Так далі була за стаття за тунеядство, в кінці кінців, як інструмент розправи. І це от, виробило в людей страх з одного боку, а з іншого боку, щоб вони ну, якусь таку угодну політику. Це говориться про депутатський корпус. В цілому там є така проблема. Коли приймаються закони, ну, є засоби юридичної техніки і системне розуміння архітектоніки закону. Я ж наводив приклад от якраз по цій конструкції Militant Democracy, да, от ми розпускаємо політичну партію, то зрозуміло, треба дивитися, що, а що бути, якщо дійсно вона загрожує діяльність конституційному порядку, так треба ж закласти тоді позбавлення мандатів депутатів і все, а цього не закладено. От як приклади все. Це ж елементарне питання логіки, це мислення алгоритмами і так далі. От, а є в нас юридична логіка, от, структура законопроекту, принципи, відповідно до принципів розписуються відповідні положення, і все це от, воно стає загальною стезією. І потім відсильні норми до інших законодавчих актів, розуміння того і так далі. І тут я згадую фракцію «Слуга народу», і от просто пробую навіть цю термінологію, яку ви зараз використовуєте, прикласти на більшу половину її представників. Спробуйте, мені здається, це буде забавно. Михайло Савчин, професор, доктор юридичних наук, дякую дуже вам за розмову. Ну, спробували сьогодні про дуже складні речі поговорити, сподіваюся, вийшло. Дякую, що дивились, побачимось, почуємось.